Шмаркля! Шмаркля! Ну що? Хочеш? Звичайно, хочу! Тоді починаємо грати! Дивись! Лівий! Ось цей? Ти впевнений? Так, я впевнений! Та-дам! Ти переміг! Тримай! Дивись сюди! Оу, вуаля! Що? Ну як ти це зробив? Магія! До срахи такі розваги, я не гуляюся! Так, слухаю. Привіт, Шмаркльо. А що ти робиш зараз? Я у туалеті какаю. Фу, яка гидота. І хлопці. Давай ділити цей смачний десерт. Давай спробуємо. Ось так? Ні. Так? Ні-ні-ні-ні. Можливо, ось так? Ні. Ось так ось? Нарешті, ось так добре. Ця полуниця виглядає так смачно. Хочу ще. Зіграємо? Давай спробуємо. Чуваші! Я переміг. Ох, ця полуниця така велика. О, квіточка, не плач. В мене є для тебе ще більше полуниці. Тримай. Дякую, ти справжній чоловік. Можна тьомчик? Ням-ням. Це мій льоданик. Ану, поверни мені мій смаколик. Як там пупиці? Що трапилось, Шмарклю? Старший брат знову мене ображає та погрожує. Не хвилюйся, зараз бабця тобі допоможе. Добренько. Відтепер ти готовий, Шмарклю. Так, сенсей, бабусю. Ей, свиняче рило. Зараз я тебе покараю. Зовсім з глузду з'їхав. Ось, тримай. Це моє. Так, треба дзвонити в лікарню.